можна слухати тільки з представників поліції, медиків, пожежників або військових. Звертайтеся до них по допомогу. Вони читають, багато спілкуються та подорожують. В обласному центрі Закарпаття діють майстерні для людей з особливими потребами. Заняття відвідують близько 20 осіб. Хтось приходить сам, а декого приводять батьки. Свічки робимо, вишиваємо, обідати, таке, прогулянки всякі, виїжджаємо. Тепер їдемо в Анталовці на один день. Ініціювали створення майстерень батьки людей з інвалідністю та духовенство краю. Останні надали приміщення для занять, але з початком війни туди заселили вимушених переселенців, тому поки особливі люди зустрічаються на вулиці. З початком війни змінилася наша діяльність, оскільки ми все ж таки сконцентрувалися на допомозі людям-переселенцям. В нашому будинку, там, де ми проводимо майстерні, зараз проживають люди. І відповідно, ми зараз, дякуючи літу, теплу, ми маємо можливість збиратися на подвір'я. І ми це робимо зараз один раз на тиждень, по п'ятницям ми приходимо. Таким чином зараз підтримуємо діяльність нашого центру завдяки такій роботі на вулиці. До людей з інвалідністю приходять реабілітологи з обласної клінічної лікарні. Саме вони допомагають займатися лікувальною фізкультурою. Ми це вже почали цю практику вже ще перед Новим роком. Відповідно, вже скоро буде рік, як хлопці до нас приходять. І це така, знаєте, згуртована робота, бо кожен має свій індивідуальний підхід. Наші молоді люди вже чекають їх, вивчають вправи, які треба зробити, і завжди хлопці дають завдання на домашні завдання. А після фізичних занять сідають до розмов. Саме у такий спосіб їх вчать соціалізуватись, особливо у час війни. Адже вони зараз часто перебувають у стані невизначеності. Звук повітряної тривоги, дорога та незнайомий простір – усе це викликає страх та розгубленість. Було більше страхів, так, зараз вже, на жаль, така пішла адаптація, і вже вони не реагують гостро, вже вони не бояться. А на початку, так, багато хто з батьків відмічали, коли були ще вдома, ми залишалися, не відвідували, не приходили сюди на територію, то досить гостро реагували на повітряні тривоги. Беремо участь у наступному проєкті, як інформування про війну для осіб з ментальними порушеннями. Воно досить викладено такою, легкою. Короткі речення, такі змістовні, щоб вони змогли зрозуміти, хто читає, тот може і сам читати. Хто не читає, тут є також як і картинки з боку, що можуть зрозуміти і без того. Але, звісно, хто не читає, тому читає мама, батьки, пояснюють. І поки хороша погода, батьки намагаються організувати дозвілля дітей на подвір'ї, аби попри війну у таких людей таки було літо.